тяжелый. Скорую надо, парамедиков. Тут черепно-мозговая открытая. Держитесь, держитесь. Не засыпайте, главное. Артем, его надо уносить. Комбоя еще поддавала. Першими прибули на місце обстрілу та рятували пораненого під ризиком повторного ворожого удару. Артем Фурманов, командир екіпажу патрульної поліції, розповідає, коли 8 квітня військові РФ завдали удару по інфраструктурному об'єкту Запоріжжя, були поруч і одразу кинулися на допомогу людям. Коли ми приїхали на місце, до нас звернулись цивільні особи, які повідомили, що під завалами знаходяться люди. Ми одразу побігли на місце, де почали шукати, кричати, хто є живий, щоб почути людей. Поліцейські почали шукати людей під завалами. Владислав, напарник Артема, розповідає, першим побачив травмованого чоловіка. Я над ним став, коли я спершу його побачив, я побачив цю відкриту черепно-мозкову травму. Така собі картинка, чесно, не дуже приємна. І в мене були мислі, що з ним робити. Владислав каже, погрузити на ноші та винести чоловіка до медиків їм вдалося за 8 хвилин. І все це під загрозою повторного удару. Ми почули через радіоефір, що є загроза повторного вибуху, що на місце Запоріжжя летить ракета. Було рішення або його залишати тут і десь в укриття переходити, або його виносити. І прийняли рішення, що треба його все ж таки до швидкої. Владислав зізнається, в той момент тіло діяло на автопілоті. Навіть купи дзвінків на мобільний чоловік не чув. Артем каже, почувався так само, незважаючи на те, що чітко знав, що таке повторний удар. Недавно був на Шевченківському прильот. Там також ми здійснювали огородження місця події. Найскладніше було бачити ракету, яка летить, і бачити скупчення людей. Коли ти її бачиш, вона летить з такою швидкістю, що ти не розумієш, в якому місці вона може впасти. Саме тому, на жаль, там не всі змогли зреагувати. В цей же раз, каже поліцейський, до роботи він з напарником повернувся вже після того, як загроза повторного обстрілу минула. Зізнається. Страх є завжди, але це наша робота, ми повинні її робити. І ми її робимо. Нагадаємо, внаслідок ворожої ракетної атаки на Запоріжжя 8 квітня загинуло 4 людини. Ще 8 дістали поранень, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.